Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. В цьому коротенькому відео хочу показати весняне щеплення персика методом підкору. Дивіться це відео до кінця, я думаю, буде цікаво. Так, маємо однорічний приріст того року, який ми будемо перещеплювати на новий культурний сорт персика, який нам сподобався. Що ми робимо в першу чергу? В першу чергу нам треба зрізати пагін, зачистити гострим ножем, щоб не було ніде вмятин. Воно гарніше заживляється. Ось отак. Це робиться весною, приблизно кінець березня, початок квітня, коли починається сокорух. Коли добре відділяється кора. Зараз ще сокорух, я думаю, не почався, ще рановато. Але хочу наглядно показати, як це робиться. Бо дуже багато питають люди, як, коли краще робити. Так, тепер треба на живець ось, отак ми зробили, потім, щоб він гарно прийнявся, трохи треба обрати, трохи з двох сторон кору, ось отак, тут буде набагато краще образовуватися, так можна навіть подряпати трохи, о, каліус. Тепер беремо і обережно заганяємо під кору. Ось отак. Це треба все робити дуже швидко, щоб воно не підсихало. І все гарно обмотати. Бистренько, гарненько. Ну, коли знімаєш, не дуже це все виходить на камеру, все гарненько, бистренько, але я думаю, нічого складного нема, ви все побачите і зрозумієте. Ось це обикновенна привилочна плівка, вона продається в магазинах садових. Так, і оцей зріз замазуємо спеціальною замазкою, ось отак. Ось. Сам черенок, який ми привили, ну, ми залишаємо дві бруньки. Ось. І теж замазуємо. І все, наша щепа готова. Коли дуже сильні вітра, можна зробити ще пакет, отак одіть. Ну, це якщо ви робите там 5-10 щеп. Якщо робите там 100-300 або 400 щеп, то з пакетами бавиться, я б махав би. А якщо пару щеп ви робите, то можна накрити пакетом. Не так обсиха. Ну і в принципі все. Зараз покажу ще на одному прикладі, як це робиться. Так. Беремо, обережно зрізаємо гілку. Зарізаємось. Нож повинен бути гострий, обов'язково, тоді результат набагато кращий. Як бачу, вже кора відділяється непогано, в принципі. Може трохи суховата, але... Так, беремо наш живець, робимо продольний косий зріз. Ось отак. Ось як це виглядає. Трохи щищаємо кору. Трошечки, ось отак. До зеленого, не до білого. Ось так. Тепер обережно вставляємо.
Ось як це виглядає. Зараз покажу. Ось отак. І зараз все це швидко обмотую. Можна цю процедуру робити як на середині березня, на початку березня, так само її можна робити і в квітні місяці. Треба тільки зберегти живці для щеплення. І все. Тепер беремо, замазуємо або садовим варом, або пластиліном. В мене спеціальна замазка Благосад. Так. Залишаємо. Та можна три залишити брунки. Ось отак і теж. Верх. Замазуємо. Все. Ось так наша прививка готова. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Буду робити отакі невеличкі відео по щепленням. Різні способи. Так що буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний і радий вас бачити. Всім доброго дня, пока-пока.